Вітаємо вас на каналі Світ казок. Олександр Волков, чарівник Смарагдового міста. Ураган. Серед широких канзайських степів жила дівчинка Елі. Її батько, фермер Джон, цілісінький день працював у полі, а мати Анна хазяйнувала вдома. Мешкали вони в невеликому фургоні, знятому з коліс і поставленому на землю. Обстава будиночка була простою. Залізна піч, шафа, стіл, 3 костільців і 2 ліжка. Поряд із хатиною коло самих дверей притулився викопаний ураганний льох. У лісі родина пересиджувала бурі, що траплялися в цих краях. Степові урагани не раз перекидали легеньке житло фермера Джона. Але Джон не сумував. Коли вщухав вітер, він піднімав будиночок, розставляв на місця пічі ліжка, Елі підбирала з підлоги олив'яні тарілки і горнятка, і все було гаразд аж до нового буревія. До самого обрію сталися рівнесенький, як скатертина, степ. Подекуди був ваніли такі самі вбогі хатинки, як і будиночок Джона. Навколо них лежали поля, де фермери сіяли пшеницю і кукурудзу. Елі добре знала всіх сусідів на 3 милі довкола. На заході мешкав дядько Роберт із синами Бобом і Діком. У будиночку на півночі жив дідусь Рольф. Він майстрував для дітей гарні вітряки. Неозорий степ не здавався Елі нудним і нецікавим, адже це була її батьківщина, до того ж вона не бувала деінде. Гори і ліси дівчинка бачила лише на малюнках, та вони зовсім не вабили її. Можливо, через те, що в дешевих Еліних книжечках вони були погано намальовані. Коли на Елі напускалася нудьга, дівчинка кликала веселого песика Тотошку і відвідувала Діка і Боба, або прямувала до дідуся Рольфа, від якого ніколи не поверталася без саморобної іграшки. Тотошка гавкаючи вистрибував по стежинці, ганявся за воронами, надзвичайно задоволений собою та своєю маленькою хазяйкою. У Тотошки була чорна шерсть, гостренькі вушка і маленькі оченята, що кумедно виблискували. Тотошка ніколи не нудьгував і міг гратися з дівчинкою зранку до вечора. Елі мала купу роботи. Вона допомагала матусі по господарству, а тато вчив її читати, писати і лічити, бо школа знаходилась далеко, а дівчинка була ще надто малою, аби ходити туди щодня. Одного літнього вечора Елля сиділа на ганку і читала голос казку. Пані Анна прала білизну. І тоді сильний, могутній богатир Арнауль угледів чарівника завбільшки як вежа, співуче читала Елі, водячи пальчиком по рядочках. З рота й ніздрів велетні палахкотів вогонь. «Матусю!» – запитала Елі, відриваючись від книги. «А зараз є чарівники?» «Ні, серденько, немає. Чарівники жили у сиву давнину, познакули, а потім перевелися. Та й нащо вони здалися? І без них турбот чимало». Елі кумедно наморщила носик. «А все-таки без чарівників якось нудно», нагадала вона. «Якби я раптом стала королевою, то обов'язково наказала б, щоб у кожному місті та селі був чарівник. І щоб він робив для дітей усілякі дива». «Які ж, наприклад?» – посміхаючись запитала мама. «Ну, які? Ну, приміром, щоб кожна дівчинка і кожен хлопчик, прокидаючись уранці, знаходили під подушкою великий солодкий медяник або…» Елі насуплено подивилась на свої грубі, зношені черевики. «Або щоб усі діти мали гарні, легкі туфельки». «Туфельки ти без чарівника отримаєш», – заперечила Анна. «Поїдеш із татом на ярмарок, і він купить». Поки дівчинка розмовляла з матір'ю, погода поволі почала псуватися. Саме в цей час у далекій країні, за височезними горами, чаклувала в темній глибокій печері зла чарівниця Гінгема. У печері Гінгема було моторошно,
Там попід стелею висіло опудало величезного крокодила. На високих жердинах сиділи банькаті погачі. Зі стелі звисали, наче цибуля, зв'язки засушених мишей, прив'язаних мотузочками за хвостики. Довга товстюча змія обвилася навколо стовпа і, як заведена, похитувала плескатою головою. Хить-хить! І ще казна, скільки всяких дивовиж і жахіть містилося у чималенькій печері Гінгеми. У великому закіптюженому казані Гінгема варила чарівне зілля. Вона кидала в казан мишей, відриваючи одну за одною від зв'язки. «Куди це поділися зміїні голови?» – роздратовано буркотіла Гінгема. «Чи я їх усі поїла на сніданок?» «Ага, ось де вони, в зеленому горщику. Ну, тепер зілля вийде таке, як треба. Ох, і дістанеться ж цим проклятущим людям. Ненавиджу їх. Розселилися по всьому світу, повисушували болота, повирубували хащі, усіх жаб вивели, змій повинищували. Нічого смачного на землі не лишилося, хіба тільки хробачком та павуком поласуєш». Інгема погрозила кудись у куток кістлявим всохлим кулаком і взялася жбурляти до казана зміїні голови. «Ох, осоружні людиська, ось і готове вам зілля на загибель. Покроплю ліси та поля, і здійметься така страшна буря, якої ще на світі не було». Гінгема підхопила казан за вуха і на силу витягла його з печери. А тоді встромила в казан кошлатий віник та й ну розбризкувати навкруги свою варево. «Урагани, здіймися виром! Лети по світу скаженим звіром, шматуй, ламай, руйнуй, хати перекидай, у хмари піднімай, сусака, масака, лемаре, магема, буредо, фуредо, сема, пема, фема». Вона вигукувала чарівні слова та розмахувала на всі біч кудлатим віником. І враз небо почорніло, звідусіль згромадилися хмари, де не взявся рвачкий пронизливий вітрюган, а десь далеко замигтіли блискавки. «Шарпай, розкидай, рви!» – дико горлала чаклунка. «Сусака, масака, буредо, фуредо! Знищуй урагани людей, тварин і птахів! Тільки жабок, мишок, зміючок, павучків не чіпай урагани! Нехай вони скрізь усюди розмножуються на радість мені, могутній чарівниці Гінгемі! Буредо, фуредо, сусака, масака!» Вихор завивав дедалі дужче й шаленіше. Крізь чорні хмари кресали блискавки, оглушливо гуркотів грім. Гінгема, не тямлячись від захоплення, крутилася на місці, а вітер тріпотів полами її довгого плаща. Насланий чаклунством Гінгеми ураган домчав до Канзасу і щохвилини наближався до хатини Джона. Ген-ген біля обрію густішали хмари й миготіли блискавки. Тотошка стривожено бігав, затерши голову, і завзято гавкав на хмари, які швидко мчали небом. «Ой, тотошко, який ти смішний!» – сказала Елі. «Лякаєш хмари, а сам скоро втечеш!» Песик і справді дуже боявся грози. Він їх чимало вже бачив за своє недовге цуценяче життя. Анна занепокоїлася. «Ох, забалакалась я з тобою, доню, а он поглянь, уже насувається справжнісінький ураган!» Ось уже почулося грізне стогоніння вітру. Пшениця на ниві полягла додолу, а по ній, наче по річці, котилися хвилі. Схвильований фермер Джон прибіг із поля. «Буря! На нас іде страшна буря!» – закричав він. «Вайтеся швидше в льох, а я побіжу та зажену худобу до сараю!» Пані Анна кинулася до льоху, відкинула ляду. «Елі, Елі, хочіше сюди!» – гукала вона. Але тотошка, зляканий ревом буревію і невпинним гуркотом грому, втік до будиночка і сховався там під ліжком, у найдальшому кутку. Елі не хотіла залишати свого улюбленця самого і кинулася за ним.
І раптом сталася дивна річ. Будиночок обернувся двічі або тричі, як карусель. Він опинився в самісінькій середині урагану. Вихор закрутив його, підняв угору і поніс у хмари. У дверях фургона з'явилася перестрашена Елі з тотошкою на руках. Що робити? Стрибнути вниз? Але було вже надто пізно. Будиночок летів високо над землею. Вітер шарпав волосся пані Анни. Вона стояла біля льоху, простягала до неба руки і відчайдушно кричала. І сараю прибіг фермер Джон і кинувся до того місця, де мав стояти фургон. Усиротілі батько і мати довго дивилися в темне небо, яке щомиті висявали різні блискавки. Ураган страшенно вирував, а будиночок, похитуючись, мчав небо. Тотошка, ошелешений тим, що коїлося довкола, гасав по темній кімнаті, туди й сюди, перелякано гавкаючи. Розгублена Елі сиділа на підлозі, обхопивши руками голову. Вона почувалася дуже самотньою. Вітризко завивав так, що аж в ухах лящало. І здавалося, що будиночок ось-ось упаде і розтрощиться. Але час спливав, а їхня домівка все ще летіла. Елі видерлася на ліжко і лягла, пригорнувши до себе тотошку. Під гуготіння вітру, що гойдав будиночок, Елі міцно заснула. Елі в дивовижній країні жувунів. Елі прокинулась через те, що песик лизав її щічки гарячим мокрим язичком і скиглив. Спершу їй здалося, що вона бачила дивний сон, і Елі вже збиралася розповісти про нього мамі. Але побачивши перекинуті стільці, піч, яка валялася долі, Елі зрозуміла, що то був не сон. Усе відбувалося насправді. Дівчинка зіскочила з ліжка. Будиночок не рухався. Яскраве сонце сяяло у вікно. Елі підбігла до дверей, відчинила їх і скрикнула від подиву. Ураган заніс будиночок у надзвичайно мальовничий край. Скільки сягало око, зеленим килимом стелився луг, у бабіч якого росли дерева зі стиглими, соковитими плодами. На галявках пишалися клумби красивих рожевих, білих і блакитних квітів. У повітрі пурхали малесенькі пташки, виблискуючи яскравим пір'ячком. На гіллі дерев сиділи золотаво-зелені і червоногруді папуги та щось вигукували нечувано тонкими голосами. Недалеко дзіркотів прозорий, мов кришталь, струмок, у якому плюскотіли пустотливі сріблясті рибки. Поки вражена краєвидом дівчинка нерішуче стояла на порозі, із-за дерев вигулькнули такі кумедні та гарні чоловічки, що годі й казати. Чоловічки, одягнені в блакитні оксамитові каптани і вузенькі штанці, на зріст були не вищі за Елі. На ногах у них блищали блакитні, високі чобітки із закотами. Але найбільше Елі сподобалися крислаті гостроверхі капелюхи, під якими ніжно залінкотіли маленькі дзвіночки, а верхівки капелюхів прикрашали кришталеві кульки. Літня пані в білому плащі поважно виступала попереду трьох чоловічків. На її гостроверхому капелюсі та плащі виблискували крихітні зірочки. Сиве бабусине волосся спадало їй на плечі. Трохи далі за плодовими деревами юрмився цілий натовп маленьких чоловічків і жінок. Вони перешіптувались та переглядалися, але не наважувались підійти ближче. Наблизившись до дівчинки, боязкі маленькі чоловічки привітно і наче з острахом посміхнулися від Елі. Але бабуся дивилася на Елі вельми зачудовано. Троє чоловічків дружно рушили вперед і разом зняли капелюхи. Дзень, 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 протиленькали дзвоники. Елі помітила, що їхні щелепи без опину рухалися, ніби щось жуючи. Стренька звернулася до Елі. «Скажи мені, дитино, як ти опинилася в країні жувунів?» «Мене приніс сюди ураган, ось у цьому будиночку», – несміло відповіла Елі.
Дивно, дуже дивно, похитала головою бабуся. Зараз ти зрозумієш, чому я так здивована. А справа ось у чому. Я дізналася, що зла чарівниця Гінгема геть з глузду з'їхала і задумала знищити весь людський рід і натомість населити землю щурами та зміями. Тож мені довелося застосувати всю мою чарівну майстерність. «Не може бути, пані!» – перестрашено скрикнула Елі. «Ви чарівниця? А чого ж тоді мама говорила мені, що зараз немає чарівників?» «А де живе твоя мама?» «У Канзасі». «Ніколи не чула такої назви», – знизала плечима чарівниця. «Проте, що б не говорила твоя мама, у цій країні живуть чарівники і мудреці. Нас тут було 4 чарівниці. Дві з нас – чарівниця жовтої країни – це я, Віліна, і чарівниця рожевої країни – Стела – Добрі. А от чарівниця блакитної країни – Гінгема, і чарівниця фіолетової країни – Бастинда – дуже злі. Твій будиночок розчавив Гінгему, і тепер залишилася тільки одна зла чарівниця в нашій країні». Елі була вкрай спантеличена. Як вона, маленька дівчинка, яка зроду не вбила навіть горобця, могла знищити злу чарівницю? Дівчинка промовила. «Напевно, помиляєтеся, я нікого не вбивала». «Та я тебе в цьому і не звинувачую», – спокійно заперечила чарівниця Віліна. «Адже це я, рятуючи людей від лиха, позбавила урагану руйнівної сили і дозволила йому захопити одну-однісіньку хатину, щоб скинути її на голову капусної Гінгеми, тому що вичитала в моїй чарівній книзі, що вона завжди стоїть порожньою у буревій». Дівчинка збентежено відповіла. «А вже ж, пані, коли насувається ураган, ми справді ховаємось в льох, але цього разу я побігла в будиночок за моїм песиком». Такого нерозсудливого вчинку моя чарівна книга ніяк не могла передбачити, засмутилася чарівниця Віліна. «Виходить, в усьому винна оця маленька тваринка». «Тоттошка! Гав-гав! До ваших послуг, пані!» Раптом втрутився в розмову песик. «Так мені вельми шкода, це я в усьому винен». «Як ти вмієш розмовляти, тоттошко?» Аж підскочила Елі, щиро дивуючись. «Не знаю, як це виходить, Елі, але гав-гав! З мого рота мимоволі вилітають людські слова». «Річ у тім, Елі, – пояснила Віліна, – що в цій дивовижній країні розмовляють не лише люди, а й усі тварини, і навіть птахи. Ось поглянь навкруги, чи подобається тобі наша країна?» «Так-так, вона непогана, пані, – відповіла Елі, – але в нас удома краще. Подивилися б ви на наш хлів, побачили б ви нашу пістрянку, пані. Ні, я хочу повернутися на батьківщину, до тата й мами». «Мабуть, це неможливо», – сказала чарівниця. «Наша країна відокремлена від усього світу пустелею і височезними горами, через які ще не проходила жодна людина. Боюся, моя крихітко, що тобі доведеться залишитися з нами». Очі Елі наповнилися сльозами. Добрі ж вони теж дуже засмутилися і заплакали, витираючи сльози блакитними носовичками. Чоловічки познімали капелюхи і поклали їх додолу, щоб дзвіночки не таленькали та не заважали їм рюмсати. «І що, ви ані трішечки не допоможете мені?» – сумно запитала Елі. «А вже ж!» – спохопилася Віліна. «Ох, я геть забула, що моя чарівна книга при мені. Ану, зазирну до неї, може знайду там щось корисне для тебе». Віліна дістала зі складок одягу малесеньку книжечку завбільшки з наперсток. Чарівниця дмухнула на неї, і перед очима зачудованої переляканої Елі книга почала рости, рости і врешті перетворилась на величезний том. Він був такий важкий, що старенька поклала його на великий камінь. Віліна лише дивилася на аркуші книги, а вони самі перегорталися від її погляду. «Знайшла, знайшла!» – скрикнула чарівниця і взялася повільно читати. «Бамбара, чуфара, скорики, морики, турабо, фурабо, лорики, йорики, в
Великий чарівник Гуд, він поверне додому маленьку дівчинку, занесену до його країни ураганом, якщо вона допоможе трьом істотам, щоб їхні найзаповітніші мрії здійснилися. Пікапу, трікапу, ботало-мотало. Пікапу, трікапу, ботало-мотало. Тремтячи від жаху, повторили жувуни. А хто такий Гудвін? Перепитала Еллі. О, це найбільший мудрець нашої країни, прошепотіла старенька. Він могутніший за всіх нас і живе в смарагдовому місті. А він злий чи добрий? Цього ніхто не знає. Але ти не бійся. Розшукай трьох істот, виконай їхні заповітні бажання, і чарівник смарагдового міста допоможе тобі повернутися до твоєї країни. А де розташоване смарагдове місто? Запитала Еллі. Воно посеред країни. Великий мудрець і чарівник Гудвін сам побудував його і керує ним. Але він оточив себе надзвичайною таємничістю, і ніхто не бачив його після спорудження міста, а воно завершилося багато-багато років тому. Як же я дійду до смарагдового міста? Дорога далека, не скрізь такі гарні краї, як тут. Є темні ліси зі страшними звірами, і бурхливі річки, і переправа через них небезпечна. Може, ви підете зі мною? Наважилася спитати дівчинка. Ні, дівчинко, відповіла Еліна. Я не можу надовго залишати жовту країну. Ти мусиш іти сама. Дорога до смарагдового міста брукована жовтою цеглою. Тож ти не заблукаєш. А коли прибудеш до Гудвіна, проси в нього допомоги. Чи довго мені доведеться тут жити, пані? Запитала Еллі, опустивши голову. Не знаю, відповіла Еліна. Про це нічого не сказано в моїй чарівній книзі. Іди, шукай, борись. А я час від часу зазиратиму до чарівної книги, щоб знати, як тобі ведеться. Прощавай, моя Люба. Еліна нахилилася до величезної книги і там мить стиснулася до розмірів наперстка і зникла у складках плаща. Враз налетів вихор, скрізь стемніло, а коли морок розійшовся, Віліни як і не було. Чарівниця щезла. Еллі й жовни перестрашено затремтіли, і дзвіночки на капелюхах маленьких чоловічків задзеленькали самі собою. Коли всі трохи заспокоїлися, найсміливіший із жовунів, їхній старший, звернувся до Еллі. «Гудня фея, вітаємо тебе у блакитній країні. Ти вбила злу Гінгему і звільнила жовунів». Еллі сказала, «Ви дуже люб'язні, проте помиляєтесь, я зовсім не фея. Ви ж чули, що мій будиночок упав на Гінгему за наказом чарівниці Віліни». «Ми цьому не віримо», – уперто заперечив старший із жувунів. «Ми чули твою розмову з доброю чарівницею, ботало-мотало, але ми гадаємо, що йти могутня фея. Адже тільки феї можуть літати попід хмарами у своїх будиночках. І лише фея могла звільнити нас від Гінгеми, злої чарівниці блакитної країни. Гінгема багато років правила нами і змушувала нас працювати день і ніч». «Вона змушувала нас працювати день і ніч», – хором підтвердили жовуни. «Вона наказувала нам ловити павуків і кажанів, збирати жаб і п'явок по ставках. Це були її улюблені страви». «А ми», – захлипали жовуни, – «ми дуже боїмося павуків і п'явок». «Чого ж ви плачете?» – здивувалася Еллі. «Усе це вже минулося?» «А вже ж, так-так», – жовуни гуртом розсміялися, і дзвіночки на їхніх капелюхах задзвеніли. «Могутня пані Еллі», – заговорив старший, – «хочеш стати нашою повелителькою замість Гінгеми? Ми впевнені, що ти вельми добросерда і не каратимеш нас часто». «Ні», – заперечила Еллі, – «я тільки маленька дівчинка і не можу стати правителькою країни. Якщо хочете допомогти мені, то дайте можливість виконати ваше заповітне бажання». «У нас було єдине бажання спекатися злої Гінгеми – пікапу-трікапу. Але твій будиночок, грюк-чвак, розчавив її, і в нас більше немає бажань», – пояснив старший. «Тоді мені нема чого тут робити», –
Я піду шукати тих, у кого є бажання. Тільки, на жаль, мої черевики вже зношені та порвані. І, мабуть, не витримують далекого шляху. Чи не так, Тотошко? Звернулася Елі до песика. Звісно, не витримають, підгавкнув Тотошка. Але ти не журись, Елі. Я тут недалечко угледів дещо і допоможу тобі. Ти? Здивувалась дівчинка. Так, я. Гордо гавкнув Тотошка і зник за деревами. Через хвилину він повернувся з красивим срібним черевичком у зубах і урочисто поклав його до ніг Елі. На черевичку блищала золота пряжка. «Де ти його взяв?» – здивувалася Елі. «Зараз розкажу», – відсапуючись мовив песик, а тоді знов кудись шелеснув і незабаром повернувся з другим черевичком. «Яка краса!» – захоплено вигукнула Елі та приміряла черевички. Вони якраз припали їй по нозі, наче були на неї пошиті. «Коли я бігав на розвідку», – притишним голосом розповів Тотошка, то побачив за деревами велику чорну діру вгорі. «Ой-ой-ой!» – зарепетували нажахані жувуни. «Це ж вхід до печери злої чарівниці Гінгеми, і ти наважився туди зайти?» «Що тут страшного? Гінгема вже дуба врізала!» – заперечив Тотошка. «Ти, мабуть, теж чарівник!» З острахом промовив старший, а решта жовунів ствердно закивали головами і дзвіночки під капелюхами дружно зателенькали. Отож, забігши до цієї, як ви кажете, печери, я угледів силу зелену смішних і дивних речей. Та найдужче мені сподобалися черевички, що стояли коло входу. Якісь великі птахи зі страшнючими жовтими очиськами заважали мені взяти їх. Але хіба ж Тотошка злякається чогось, бажаючи зробити послугу своїй Елі. «Ох, ти ж мій любий сміливець!» – вигукнула Елі і ніжно пригорнула песика. «У цих черевичках я невтомно пройду скільки завгодно!» «Це дуже добре, що ти отримала черевички злої Гінгеми», – перебив її старший жувун. «Певно, в них криється чарівна сила, бо Гінгема взувала їх лише в особливих випадках. Одначе, яка саме сила, ми не знаємо». Тоді, зітхнувши, він спитав. «То ти все-таки йдеш від нас, милостива пані Елі?» «Шкода. Тоді ми принесемо тобі якогось харчу в дорогу». Жовни подалися геть, і Елі зосталася сама. Вона знайшла в будиночку кусень хліба і з'їла його на березі струмка, запиваючи холодною джерельною водою. А відтак узялася збиратися в далеку дорогу. А Тотошка стрибав під деревом, намагаючись ухопити галасливого строкатого папугу, що сидів на нижній гілці і дражнив його. Елі вийшла з фургона, щільно зачинила двері і написала на них крейдою «Мене немає вдома». Тим часом повернулися жувуни. Вони нанесли стільки їжі, що Елі вистачило б їй на декілька років. Чого там тільки не було. І барани, і смажені гуси та качки, і кошики з фруктами. Елі розсміялася. «Та куди ж мені стільки, друзі?» Вона поклала до кошика трохи хліба і фруктів, попрощалася з жувунами і сміливо вирушила в дорогу з веселим Тотошкою. Недалеко від будиночка їм здибилося роздоріжжя. Тут розходилося декілька доріг. Елі вибрала дорогу, обруковану жовтою цеглою, і бадьоро попрямувала нею. Сонце сяяло, пташки співали, і маленька дівчинка, закинута в дивовижну чужинську країну, почувалася доволі добре. У бабіч дороги стояли гарні блакитні загорожі, а за ними починалися оброблені поля. Подекуди виднілися круглі будиночки. Їхні дахи були схожі на загострені капелюхи жувунів. Зверху на дахах виблискували кришталеві кульки. Будиночки були пофарбовані у блакитний колір. На полях працювали маленькі чоловіки та жінки. Вони знімали капелюхи і привітно кланялися Елі. Адже тепер кожен жувун знав, що дівчинка в срібних черевичках звільнила їхню країну від злої чарівниці, скерувавши свій будиночок, грюк-чвак, просто їй на голову. Усі жувуни, яких зустрічала Елі, боязко та здивовано позирали на Тотошку. І, чуючи його гавкіт, затикали вуха. Коли ж веселий песик підбігав до когось із жувунів, той щодуху тікав від нього геть. У
країні Гудвіна зовсім не водилося собак. Надвечір, коли Елі зголодніла і міркувала, де ночуватиме, вона побачила край дороги великий будинок. На лужку перед будинком танцювали маленькі чоловіки і жінки. Музики вправно вигравали на маленьких скрипочках і сопілках. Коло них пустували діти, такі дрібненькі, що Елі аж рота розкрила від подиву. Дітлахи скидалися на ляльок. На терасі стояли довжелезні столи з тарелями, повними фруктів, горіхів, цукерок, смачнючих пирогів і великих тортів. Угледівши Елі, з натовпу танцівників вийшов високий дідусь. Він був на цілий палець вищий за Елі і, вклонившись, мовив: «Ми з друзями святкуємо визволення нашої країни від злої чарівниці. Оклінно прошу могутню фею вбивчого будиночка взяти участь у нашому бенкеті». «Чому ви гадаєте, що я фея?» – запитала Елі. «Ти розчавила злу чарівницю Гінгему, Грюкчвак, як порожню яєчну шкаралупу. На тобі є чарівні черевики, з тобою дивний звір, якого ми з роду віку не бачили. До того ж, як переказали наші друзі, він теж наділений чарівною силою». На це Елі не мала що заперечити і попрямувала за дідусем, якого звали Прем Кокос. Її зустріли наче королеву. Безперестану дзеленчали дзвоники, не вщухали танці витинанці. Було з'їдено неймовірну купу тістечок і випито незліченну кількість напоїв. Одне слово, увесь вечір минув так весело і приємно, що Елі згадала про тата з мамою, вже засинаючи в ліжку. Уранці після смачного сніданку вона запитала Кокоса: «Чи далеко звідси до Смарагдового міста?» «Хто зна?» – задумливо відповів дідусь. «Я ніколи не бував там. Краще триматися якнайдалі від Великого Гудвіна, особливо, якщо не маєш до нього важливої справи. Та й шлях до Смарагдового міста довгий і важкий. Тобі доведеться продиратися крізь темні ліси і переправлятися через бурхливі глибокі річки». Еллі трохи засмутилася. Проте добре знала, що лише Великий Гудвін поверне її до Канзасу. І тому попрощалася з друзями і знову рушила дорогою із жовтої цегли. Страхопут. Елі простувала вже кілька годин і втомилася. Вона сіла перепочити біля дерев'яної огорожі, за якою колосилося золоте поле стиглої пшениці. Коло загорожі стирчала довга жердина. На ній височило солом'яне опудало відганяти птахів. Голову опудала зробили з мішечка, набитого соломою. Намалювала на ньому очі й рот, отож і вийшла кумедна людська подоба. Опудало стояло вбране у зношений блакитний каптан, подекуди з дірок каптана стирчала солома. На голові був старий потертий капелюх із зрізаними дзвониками. На ногах старі блакитні чобітки-ботфорти, які носили чоловіки в цьому краї. Опудало мало кумедний і водночас добросердий вигляд. Елі пильно розглядала смішне розмальоване обличчя опудала і здивувалася, побачивши, що воно раптом рухнуло їй правим оком. Вона вирішила, що то, мабуть, здалося, адже в Канзасі опудала ніколи не моргають. Та раптом людська подоба приязно кивнула. Елі злякалася, а хоробрий тотошка гавкаючи кинувся на загорожу, за якою стриміла жердина з опудалом. «Добраніч!» – продеренчало опудало ледь хрипким голосом. «Ти вмієш говорити?» – здивувалася Елі. «Не дуже добре», – зізналося опудало. «Ще плутаю деякі слова, адже мене зробили зовсім нещодавно. Як справи?» «Добре, дякую. Скажи, чи немає в тебе часом заповітного бажання?» «У мене? О, та в мене ціла купа бажань». І опудало скоромовкою почало перелічувати. «По-перше,
Мені потрібні срібні дзвоники на капелюх. По-друге, мені потрібні нові чоботи. По-третє. Ой, досить, досить, перебила Елі. А яке з них найзаповітніше? Найзаповітніше? Будула замислилася. Щоб мене посадили на кілок. Ти ж і так сидиш на кілку, розсміялася Елі. О, і справді, так і є, погодилося опудало. Бач, який я плетеник, чи то пак плутаник. Тоді, значить, мене треба зняти. Дуже нудно стирчати тут день і ніч та відлякувати цих набридливих ворон, які, до речі, зовсім мене не бояться. Елі нахилила кілок і, вчепившись обіруч в опудало, стягнула його. Вельми лячний, себто вдячний, продеренчало впудало, опинившись на землі. Я почуваюся просто новою людиною. От якби ще дістати срібні дзвоники на капелюх та нові чоботи. Упудало дбайливо розправило каптан, струсило з себе соломинка і, човгнувши ніжкою по землі, відрекомендувалося дівчинці. Страхопут! Що ти говориш? Не втямила Елі. Я кажу страхопут. Це мене так назвали, адже я повинен відлякувати ворон. А тебе як звати? Елі. Гарне ім'я, похвалив страхопут. Елі здивовано дивилась на нього. Вона не могла зрозуміти, як опудало, набите соломою, з намальованим обличчям, ходить і розмовляє. Раптом підбіг Тотошка і обурено гавкнув. А чому це ти зі мною не вітаєшся? Ох, перепрошую, вибачився страхопут і міцно потиснув собачці лапу. Моє ім'я Страхопут. Дуже приємно, а я Тото, але близькі друзі можуть звати мене Тотошкою. Ох, Страхопуде, як я рада, що виконала найзаповітніше твоє бажання, сказала Елі. Вибач, Елі, Страхопут знову човгнув ніжкою. Але я, виявляється, помилився. Моє найзаповітніше бажання – мати мізки. Мізки? Так, мізки. Дуже приємно, вибачте, неприємно, коли голова в тебе набита соломою. І не соромно тобі обманювати, дорікнула Елі. А що означає обманювати? Мене зробили тільки вчора, і я нічого не знаю. Звідки ж ти дізнався, що у твоїй голові солома, а в людей мізки? Це мені сказала одна ворона, коли я з нею сварився. Бач, Елі, це було ось як. Сьогодні вранці неподалік мене літала велика скуйовджена ворона і не так дзьобала пшеницю, як вибивала з неї додолу зерна. Потім вона нахабно сілась на моє плече і дзьобнула в щоку. Кар, кар, глузливо каркнула ворона. Оце так уподало, з нього ж нема ніякої користі. І якому це дивакові фермеру спало на думку, що ми, ворони, його боятимемося. Розумієш, Елі, я страшенно розсміявся, тобто розсердився і щосили намагався заговорити. Як же я зрадів, коли мені це нарешті вдалося. Але, звісно, у мене спочатку виходило не дуже доладно. Пиши, пішла геть, бридка, закричав я. Неси, не смій дьобити мене, я про тепер ти ширтий, я страшний. Я навіть вправно схопив ту ворону рукою за крило та скинув з плеча. Ворона, втім, зовсім не збентежилась і взялася нахабно дзьобити колоски прямо переді мною. Оце здивував, горлала вона, наче я не знаю, що в кракраїні Гудвина й Убудало зможе заговорити, якщо в кракрай захоче. І все одно я тебе не боюся, бо з жердини ти не злізеш, кар. Пшла, ох, бідний, я нещасний. Мало не зареготав, перепрошую, не заголосив я. І справді, яка з мене користь? Навіть поля від ворони не можу берегти. І слова весь час мелю не ті, що треба. Та хоч яка була нахабна та ворона, проте, мабуть, мала добре серце, і їй стало шкода мене. Та не засмучуйся, каркнула вона мені. Якби ти мав мізки в голові, ти би був, як усі люди. Мізки – єдина цінна річ у ворони і в людини. Ось таким чином я й дізнався, що в людей бувають мізки, а в мене їх немає. Я сумно, тобто весело закричав «Гей-гей-го! Хай живуть мізки, я собі обов'язково їх дістану!» Але ворона вельми вередливий птах, тож вона відразу загасила мою радість.
кар, кар, загортала вона. Як немає мізків, то й не буде. Кар, кар. І подалася, бо зна куди. А невдовзі прийшли ви з Тотошкою. Строгопут завершив свою розповідь і промовив. Ось тепер, Елі, скажи, чи зможеш ти дати мені мізки? Звісно, ні. Це може зробити хіба тільки Гудвін у Смарагдовому місті. Я саме до нього йду просити, аби він повернув мене в Канзас, до тата й мами. А де Смарагдове місто? Хто такий Гудвін? Хіба ти не знаєш? Ні, понурив голову Страхопут. Я нічого не знаю. Ти ж бачиш, я набитий соломою, і в мене зовсім немає мізків. Ох, як же мені тебе шкода, зітхнула дівчинка. Спасибі. А якщо я піду з тобою до Смарагдового міста, Гудвін обов'язково дасть мені мізки? Не знаю. Але якщо великий Гудвін і не дасть тобі мізків, все одно гірше не буде, ніж тепер. А вже ж, твоя правда, погодився Страхопут. Скажу тобі ще одне, довірливо продовжував він. Мене неможливо поранити, оскільки я набитий соломою. Ти можеш наскрізь проколоти мене голкою, і мені не буде боляче. Але я не хочу, щоб люди називали мене дурним. Та хіба ж без мізків чогось навчишся? Бідолаха, мовила Елі. Ходімо з нами. Я попрошу Гудвіна допомогти тобі. Здрастуйте, чи то пак спасибі, виправився Страхопут і знову вклонився. Правду кажучи, для опудала, що прожило на світі одну однісіньку днинку, він був напрочуд увічливим. Дівчинка допомогла Страхопудові ступити перші два кроки, і вони разом попрямували до Смарагдового міста дорогою з жовтої цегли. Спочатку тотошці не подобався новий супутник. Він бігав навколо опудала і обнюхував його, гадаючи, що в соломі усередині каптана є мишаче кубло. Він неприязно гавкав на Страхопуда і вдавав, наче хоче його вкусити. «Не бійся, тотошки!» – заспокоїла нового друга Еллі. «Він не вкусить!» «А я й не боюся, хіба можна вкусити солому? Давай я понесу твій кошик. Мені це не важко, адже я не втомлююсь. Розкрию тобі таємницю!» Прошепотів він на вухо дівчинці своїм деренчливим голосом. «Є тільки одна річ на світі, якої я боюся». «О!» – вигукнула Елі. «І що це таке, га? Миша?» «Ні, запалений сірник». За кілька годин шлях став горбкуватим, і Страхопут часто спотикався. Час від часу траплялися ями. Тотошка перестрибував через них, а Елі обходила кружкома. Але Страхопут пернав простець, падав і простягався на повен зріст. Добре хоч не забивався. Елі брала його за руку, підводила, і Страхопут простував далі, сміючись зі своєї незграбності. Потім Елі підібрала край дороги ту стогілку і подала її Страхопутові замість ціпка. Тоді діло пішло краще, і хода Страхопуда стала твердішою. Хатинки стояли дедалі рідше, а плодові дерева й зовсім зникли. Край ставав безлюдним і похмурим. Мандрівники посідали біля струмочка. Елі дістала хліб і запропонувала шматочок Страхопудові, але він ввічливо відмовився. «Я ніколи не хочу їсти, і це доволі зручно для мене». Елі не наполягала і віддала шматок тотошці. Песик жадібно проковтнув його і став на задні лапки, просячи ще. «Елі, розкажи мені про себе та свою країну», – попросив Страхопуд. Елі довго розповідала про широкий канзаський степ, де влітку все таке сіре і запорошене, і зовсім не таке, як у цій дивовижній країні Гудвіна. Страхопут слухав уважно, а відтак запитав. «Я не розумію, чому ти хочеш повернутися у свій сухий і запорошений Канзас?» «Ти не розумієш через те, що в тебе немає мізків», – палко відповіла дівчинка. «Удома завжди краще». Страхопут лукаво посміхнувся. «Солома, якою я набитий, виросла в полі. Каптан пошив кравець, чоботи – швець. Де ж моя домівка? На полі, у кравця чи у шевця?» Елі розгубилася і не знала, що відповісти. Декілька хвилин сиділи мовчки. «Може, тепер ти розповіси мені що-небудь?» – запитала дівчинка. Страхопут докірливо зиркнув на неї. «Моє життя таке коротке, що я нічого не знаю. Мене виготовили тільки вчора, тож я не маю жодного уявлення, що було раніше на світі.
На щастя, коли хазяїн робив мене, він передусім намалював мені вуха, і я міг чути, що робиться навкруги. У хазяїна гостював інший жувун, і ось я почув від нього. А вуха які великі. Нічого, саме такі, як треба, відповів хазяїн і намалював мені праве око. Я з цікавістю почав розглядати все, що діється навкруги, оскільки ти ж розумієш, я вперше дивився на світ. А око яке гарне, похвалив гість, не пошкодував блакитної фарби. Мені здається, друге вийшло трохи більше, мовив хазяїн, домальовуючи мені друге око. Потім він пришив мені з латочки ніс і намалював рот. Але я не вмів ще говорити, бо не тямив на що здався рот. Хазяїн надів на мене свій каптан і капелюх, з якого діти позрізали дзвоники. Я був радий і радісінький. Мені здавалося, що я виглядаю справжньою людиною. «Цей хлопчина чудово лякатиме ворон», – сказав фермер. «Знаєш що, назви його страхопудом», – порадив гість, і хазяїн погодився. Діти фермера весело загукали: «Страхопуд, страхопуд, лякай ворон!» Мене понесли на поле, простромили жердиною і залишили на самоті. Як же мені було нудно висіти, але злізти я не міг. Учора птахи ще боялися мене, але сьогодні вже звикли. Тут я й познайомився з доброю вороною, яка розповіла мені про мізки. От добре б вийшло, якби Гудвін дав їх мені. «Я гадаю, він тобі допоможе», – підбадьорила його Елі. «А вже ж, якось незручно почуватися дурним, коли навіть ворони сміються з тебе». «Ходімо», – сказала Елі, підхопилася і подала страхопудові кошик. Надвечір мандрівники увійшли до великого лісу. Гілля дерев низько спускалося і заступало дорогу, бруковану жовтою цеглою. Сонце сіло, і на дворі зовсім стемніло. «Якщо побачиш хатину, де можна переночувати, скажи мені», – попросила Елі сонним голосом. «Бо надто вже незручно і страшно йти поночі». Незабаром страхопут зупинився. «Я бачу праворуч маленьку хатину. Ходімо туди?» «Ходімо», – відповіла Елі. «Я так утомилась». Вони збожили з дороги і незабаром дісталися до хатини. Елі знайшла в кутку ліжко з моху і сіна і враз заснула, обійнявши тотошку. А страхопут сидів на порозі, вартуючи мешканців хатини. Виявилось, що страхопут чатував недаремно. Уночі якийсь звір з білими смужками на спині, на чорній, наче свинячій мордочці, спробував прокрастися до хатини. Швидше за все, його привабив запах наїдків з Еліного кошика. Але страхопудові здалося, що Елі загрожує велика небезпека. Він, зачаївшись, підпустив ворога до самих дверей, а ворогом тим був молодий борсук, про що страхопут звичайно не знав. І коли борсук уже просунув у двері свого цікавого носа, принюхуючись до спокусливого запаху, страхопут стьобнув його лозиною по товстій спині. Борсук завив і дременув у гущавину лісу, звідки із-за дерев ще довго чувся ображений визг. Решта ночі минула спокійно. Лісові звірі затямили, що в хатини є надійний захисник. А страхопут, який ніколи не втомлювався і ніколи не хотів спати, сидів на порозі, вирячивши очі в темряву, і терпляче чекав ранку. Порятунок залізного дроворуба. Елі прокинулася. Страхопут сидів на порозі, а тотошка ганяв у лісі білок. «Треба знайти воду», – сказала дівчинка. «А навіщо тобі вода?» «Щоб умитися і трохи випити. Сухий шматок не лізе до рота». «Фе, як незручно бути зробленим із м'яса та кісток», міркував у голос страхопут. «Ви повинні спати, їсти і пити. Втім, у вас є мізки, а за них можна терпіти всю цю купу незручностей». Вони знайшли струмок, і Елі з тотошкою поснідали. У кошика залишалося ще трохи хліба. Елі вже обернулася до дороги, коли раптом з лісу почувся якийсь стогін. «Що це?» — злякано прошепотіла вона. «Хто зна?» – відповів страхопут. «Ходімо подивимося». Стогін пролунав знову. Вони полізли в той бік крізь гущавину
і невдовзі побачили серед дерев якусь постать. Елі підбігла і зупинилася, здивовано скрикнувши. Біля надрубаного дерева з високо піднятою сокирою в руках стояв чоловік, повністю зроблений із заліза. Голова його, руки і ноги кріпилися до залізного тулуба шарнірами. На голові замість шапки була мідна лійка, краватка на шиї висіла також залізно. Чоловік стояв нерухомо, з широко розкритими очима. Тотошка, скажено гавкаючи, спробував укусити незнайомця за ногу, проте вмить заскавулів і відскочив геть. Він мало не зламав зуби. «Що за неподобство? Гав, гав, гав!» – сварився він на весь ліс. «І вам можна підставляти порядному собаці залізні ноги?» «Мабуть, це лісове опудало?» – здогадався страхопут. «Не розумію тільки, що воно тут охороняє?» «Це ти стогнав?» – запитала Елі. «Так», – відповів залізний чоловік. «Уже цілий рік ніхто не приходить допомогти мені». «А що треба зробити?» – перепитала Елі, зворушена сумним голосом незнайомця. «Річ у тім, що мої суглоби заіржавіли, і я не можу рухатися. Але якщо мене змастити, я буду наче новенький. Мастильничка стоїть на полиці в моїй хатині». Елі з Тотошкою подалися по мастильничку, а страхопут ходив навколо залізного дроворуба і з цікавістю обзирав його. «Скажи на мені, друже, – поцікавився страхопут, – а рік – це довго?» «Ще пак, рік – це довго. Ох, як довго! Це цілих 365 днів!» «365, – повторив страхопут. «А що, це більше, ніж три?» «Який же ти безглуздий, – відповів дроворуб. – Ти, видно, зовсім не вмієш рахувати». «Помиляєшся, – гордо заперечив страхопут. — Я дуже добре вмію рахувати». І він почав лічити, загинаючи пальці. «Хазяїн зробив мене раз. Я посварився з вороною два. Елі зняла мене з кілка три. А більше зі мною нічого не сталося, отже далі рахувати нема чого». Залізний дроворуб так здивувався, що навіть не міг нічого заперечити. У цей час Елі принесла мастильничку. «Що змащувати? – запитала вона. — Спочатку шию, – відповів залізний дроворуб. І Елі змастила шию. Але вона так заіржавіла, що страхопудові довго довелось повертати голову дроворуба праворуч і ліворуч, поки шия не перестала репіти. «А тепер, будь ласка, руки». І Елі взялася змащувати суглоби рук. А страхопут обережно піднімав і опускав руки дроворуба, поки вони не стали справді як новенькі. Тоді залізний дроворуб глибоко зітхнув і кинув сокиру. «Ох, як добре! – зрадів він. — Я підняв угору сокиру, перш ніж заіржавіти, і дуже радий, що можу нарешті позбутися її. Ну, а тепер дайте мені мастильничку, я вже власноруч змащу собі ноги, і все буде гаразд». Змастивши ноги так, що він міг вільно рухати ними, залізний дроворуб кілька разів поштиво подякував Елі, оскільки він був дуже ввічливим. «Я стовбичив би тут, поки не перетворився б на залізний порох. Ви врятували мені життя. Хто ви такі?» «Я Елі, а це мої друзі». «То-то?» «Страхопут, я набитий соломою». «Про це неважко здогадатися з твоїх розмов», – зауважив залізний дроворуб. «Але як ви сюди потрапили?» «Ми йдемо у смарагдове місто, до великого чарівника Гудвіна. А ночували ми нині у твоїй хатинці». «А навіщо ви йдете до Гудвіна?»
Я хочу, щоб Гудвін повернув мене в Канзас до тата з мамою, пояснила Еллі. Я хочу попросити в нього трішки місків для моєї солом'яної голови, сказав страхопут. А я йду просто тому, що люблю Еллі, і тому, що мій обов'язок захищати її від ворогів, мовив Тотошка. Залізний дроворуб глибоко замислився. А як ви гадаєте, Гудвін може дати мені серце? Певно, що може, відповіла Еллі. Для нього це не важче, ніж дати страхопудові мізки. Ну, тоді, якщо ви візьмете мене до гурту, я піду з вами у Смарагдове місто і попрошу великого Гудвіна дати мені серце. Адже мати серце – моє найзаповітніше бажання. Еллі радісно вигукнула. Ой, друзі, я дуже рада. Тепер вас двоє. І у вас разом є два заповітних бажання. Пливімо, тобто ходімо з нами, добродушно погодився страхопут. Залізний дроворуб попросив Еллі наповнити вщерть мастильничку і покласти її на дно кошика. Я можу потрапити під дощ і заіржавіти, пояснив він. Отож без мастильнички мені буде не переливки. Потім він узяв сокиру, і вони рушили через ліс до дороги, брукованої жовтою цеглою. Еллі і страхопут неймовірно зраділи, що знайшли такого супутника, як залізний дроворуб, сильного і спритного. Коли дроворуб помітив, що страхопут спирається на кострубату, сучкувату палицю, він негайно зрубав пряму гілку і змайстрував для товариша зручний, міцний ціпок. Мало-помалу мандрівники прибули до місцини, де дорога заросла чагарями і стала непрохідною. Але залізний дроворуб змахнув своєю гострою сокирою і хутко розчистив шлях. Еллі йшла замислившись і не помітила, як страхопут провалився у яму. Йому довелося кликати друзів на допомогу. «Чому ти не обійшов яму?» – запитав залізний дроворуб. «Не знаю», – щиро зізнався страхопут. «Розумієш, у мене голова набита соломою, і я йду до Гудвіна попросити трішки мізки». «А вже ж розумію», – сказав дроворуб. «Одначе мізки – це не найкраще, що є у світі». «Та невже!» – дивувався страхопут. «Чому ти так гадаєш?» «Раніше в мене були мізки», – пояснив залізний дроворуб. «Але тепер, коли доводиться вибирати між мізками і серцем, я віддаю перевагу серцю». «А чому?» – запитав страхопут. «Ось послухайте мою історію, і тоді ви все зрозумієте». І поки вони йшли, залізний дроворуб розповідав їм про себе. «Я дроворуб. Ставши дорослим, я надумав одружитися. Я всім серцем покохав одну гарну дівчину. Слід додати, що тоді я ще був із м'яса і кісток, як і всі люди. Але зла тітка, у якої жила дівчина, не хотіла розлучатися з нею, бо дівчина працювала на неї. Тітка пішла до чарівниці Гінгеми і пообіцяла їй набрати цілий кошик найгарніших п'явок, якщо та розладнає весілля». «Зло Гінгему вбили!» – перебив страхопут. «Хто?» «Еллі. Вона прилетіла на вбивчому будиночку і грюк-чвак сіла чарівниці на голову». «Шкода, що цього не сталося раніше», – зітхнув залізний дроворуб і повів далі. «Гінгема зачарувала мою сокиру. Вона відскочила від дерева і відтяла мені ліву ногу. Я дуже засмутився, адже без ноги я не міг бути дроворубом. Я пішов до коваля, і він змайстрував мені чудову залізну ногу. Гінгема знову зачарувала мою сокиру, і вона відтяла мені праву ногу. Я знову подався до коваля, а дівчина так само любила мене і не відмовлялася вийти за мене. Ми чимало заощадимо на чоботях і штанях, говорила вона мені. Проте зла чарівниця не вгамувалася, адже її страх як кортіло отримати цілий кошик п'явок. І тоді я втратив руки,
і коваль виковав мені залізні. Коли сокира відтяла мені голову, я подумав, що мені настав кінець. Але про це дізнався коваль і зробив мені гарну залізну голову. Я продовжував працювати, і ми з дівчиною так само кохали одне одного. «Отже, тебе майстрували шматками», – глибокодумно перервав страхопут. «А мене мій хазяїн зробив заразом». «Чекайте, найгірше попереду», – сумно продовжував дроворуб. «Підступна Гінгема, бачачи, що в неї нічого не виходить, вирішила остаточно прикінчити мене. Вона ще раз зачарувала сокиру, і та розрубала мій тулуб навпіл. Але, на щастя, коваль знову довідався про це. Виковав залізний тулуб і прикріпив до нього на шарнірах мою голову, руки і ноги. Однак, на жаль, у мене більше не було серця. Коваль не зміг його вставити. І тоді мені спало на думку, що я, людина без серця, не маю права кохати дівчину. Я повернув моїй нареченій її слово і заявив, що вона вільна від своєї обіцянки. А дівчина, от дивне створіння, чомусь зовсім не зраділа і сказала, що так само кохає мене і чекатиме, коли я схаменуся. Хто знає, як їй зараз ведеться, адже я не бачив її понад рік. Залізний дрогруб зітхнув, і сльози покотилися з його очей. «Обережніше!» — злякано скрикнув страхопут і витер йому сльози блакитним носовичком. «Ти можеш заіржавіти від сліз!» «Спасибі, друже!» – подякував дроворуб. «Я й забув, що мені не можна плакати. Вода шкідлива для мене в будь-якому вигляді. Отже, я пишався своїм новим залізним тілом і вже не лякався зачарованої сокири. Боявся лише одного – іржі. Але я завжди завбачливо носив із собою мастильничку. Тільки раз забув її, потрапив під зливу і так заіржавів, що не міг зрушити з місця, поки ви не врятували мене. Я певен, що і цю зливу напустила на мене підла Гінгема. Ой, як це жахливо! Стояти цілоріч у лісі та думати про те, що в тебе немає серця. Це може порівнятися тільки стирчання на кілку посеред пшеничного поля», – знов перебив його страхопут. «Але, щоправда, повз мене хоч люди ходили, і можна було розмовляти з воронами. Коли мене любили, я був щасливою людиною», – розповідав далі залізний дроворуб, зітхаючи. «Якщо Гудвін дасть мені серце, я повернуся до країни жбунів і одружуся з дівчиною. Може, вона досі чекає мене?» «А я, – уперто правив своєю страхопут, – все-таки віддаю перевагу мізкам, бо ж коли немає мізків, тоді й серце ні до чого». «Ну, а мені потрібне серце, – заперечив залізний дроворуб. — Мізки не роблять людину щасливою, а щастя – найкраще, що є на землі». Елі мовчала, оскільки не знала, хто з її нових друзів має рацію.